Ну что, мы сегодня опять біля кодачка, сонцестояння. Так. Не думала сьогодні бути, але вирішила пройтися, бо тут поруч була. На жаль, на Хортицю не вийшло поїхати. Ну нічого, колись ще получиться. Були тут рибалки, а зараз щось не бачу. О, камінці. Так, а тут сьогодні, бачите, минулого разу майже води було. А тепер води, ого, не буде. Так, оце піднімати. Штани. Іти. Ой. Так. Все. Бачите, води. Ого, ну, не дивуйтеся, що в ботинках, але так набагато зручніше, бо тут каміння дуже багато. Течія, до речі, от бачите, дуже достатньо швидка. І, до речі, сьогодні навіть багато більше води, ніж коли переправлялося туди на каточок. Це тоді було наче, бачите, тече. О! Сподіваюся. Так, тут мають бути гадючки. Так. Так. Це яка ді проход. О, поліз хтось. От ще один такий немалий проход. Це було, тоді такої течії не було. А тепер подивіться, яке течія. Наскільки висока вода тут. І каміння було оголене. О, от так. Тут течія ще мала. Да. Бачите, яка течія. Як біжить. Тому обходити камінці. Тут і купатися сьогодні можна. Така висока вода. Дуже трохи понижче, але теж. Бачите, старе дерево завалилося. А
Туди я не знаю, доберуся чи ні. Щас подивимось. Там вже течія більша. Минулого разу було все тихо, пам'ятаєте? До самого великого каміння отого добиралась. А тепер... Ага. О. Ну, подивіться, які вири. Десь пахає. Чи в Дніпрі, чи під Дніпром. О, дивіться, які вири. О, та тут висока вода. Не знаю, чи доберуся. Ага. Як змиває ваш. Ого, подивіться, по коліна, якщо не більше. О, а я там сиділа. Два рази. Так. Ого. От так. Нічого. Купайся хоч трошечки. О! Тут такі виступ, вода шого, і купатися можна. О, ти диви. Вжикалося у мене телефон, цей купив, тепер не знаю, знімаю вже не так, як знімаю. Ще не як. Не так, треба буде навіть. Ще не можу. Дивися, буде краще відео. З камерою тут ходіть, звісно. Ого. Зараз Здравствуй, здравствуй, чайчики, здравствуйте, чайчики. Видите, я плыву. Вон, гадючка поплыла. Понесло. О. Да, тут багато їх сплаває. Вони теж їх носить вітром.
тут скупаюся, подивлюсь. Всіх зі святом рівнодення. Яка? Перуничка! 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 Ми собі пару знайшли. Перуничка! Ага! Крутяться. Перуничка! Перуничка! Да. Перуничка. З хлопцем, мабуть. І з дівчиною, я не знаю, чи може він. Одна родина. Там може на острові хтось є. Так, ладно. Всім привіт ще раз. Скрючок. І такі от лири. Під ногами. Пів коліна води. Можна купатися. Спокійно тут для острова Кадачка. Побачення, всі до свят. Дякую за те, що ви є. Все буде Україна.